київській школі під номером 100 17 учнів захворіли на кір. Серед них 16 п'ятикласників та один дев'ятикласник. Директор школи вважає, що ймовірними носіями кору є нові учні, які нещодавно почали своє навчання в закладі. Аби запобігти поширенню захворювання, в школі призупинили студіювання у 3 п'ятих класах до кінця цього тижня. Наразі управління освіти Львівської міської ради спільно з медиками вирішують, як запобігти подальшому розповсюдженню недуги. До слова, у кількох учнів все ж є щеплення від кору.